Дякуємо, голочки! Ці щирі слова звучать звідусюди, з усіх регіонів України, від усіх родів військ. За невтомність, постійну підтримку і нестримне бажання допомогти ЗСУ їх так ніжно називають не тільки волонтери, а й наші захисники. Дівчатка, слава Україні! Героям слава! Саме під час зйомки до них завітали волонтери з Нестоїти, котрі передавали продукти харчування. Це і вареники, вертути, різноманітні смаколики нашим захисникам Бахмут. Дівчата теж долучилися і передали все необхідне. Це і шапки, тепла білизна, подушки, аптечки, шкарпетки, кікімори. Все це потрапить до рук наших визволителів через нашого земляка Сергія, котрий в даний час в Бахмуті. Ми, жителі села Нестоїти, займаємося волонтерською діяльністю. Відправляємо на передову продукти харчування, в частності вертути, смаколики, рулети, вареники, голубці, драники. Все, що роблять своїми руками наша громада, це жителі села Нестоїти. Також до нас підключилася Бочманівська громада, вона робить тушковане м'ясо в банках півлітрових, також ми в них беремо, відправляємо на фронт. Ще підключилася до нас фірма «Айсберг», малий фонтан під керівництвом Терпяк Любові Олександрівни, дають нам ковбаси, сири, печиво. Також це ж ми відправляємо на фронт. Редько Віталій – це людина теж великої душі. Не знаю, ну, напевно, через день до нього би обращалися, через день він нам давав би. Відправляємо це на фронт. Наші представники волонтерського загону «Шалені гулки» співпрацюють не тільки з волонтерами з Нестоїти, а й з Києва, Харкова, Балти. Вони передають їм все, що виробляють. Ті ж, в свою чергу, теж допомагають і коштами, і матеріалом. Продовжують допомагати нашому волонтерському загону «Шалені гулки» і українці, котрі знаходяться за кордоном, а також жителі Німеччини, Бельгії, Польщі. З перших днів війни небайдужі люди, ті, які проявили дійсно справжній патріотизм, ну, скажімо так, одержимість і роблять все можливе для того, щоб наближати нашу перемогу. Скажу так, що на даний момент вони складають речі, складають все те, що потрібно на передову, і сьогодні долучаються до них ще наші квартальні під головуванням нашої старшої квартальної Валентини Іванівни Бондаренко. Це теж небайдужі люди, які допомагають, які співпрацюють із шаленими гулками, із містом, із місцевою владою, задля того, щоб дійсно наша перемога була якнайшвидше, задля того, щоб наші воїни там на передовій відчули тепло наших сердець, відчули добро, відчули, мабуть, тепло і іскри домашнього вогнища, домівки своєї. Задля цього ми всі разом і працюємо. Приходять до волонтерського загону і звичайні жителі нашої громади, як ось ця подільчанка, котра принесла такий необхідний для дівчат матеріал. Поспілкувавшись, вона пообіцяла ще принести те, що в неї є. Дуже хочеться, каже, допомогти воїнам. Кожного дня заходять сюди і військові залатати або підшити форму, а також за всім необхідним. Як розповідає пані Наталя, що коли об'явили про необхідність збору шкарпеток, бажаючих долучитися до цієї справи було чимало. Принесли і в'язані, і покупні, досить великого розміру для чоловіків, і маленького для наших дівчат-військових. Беруть в цьому участь і наші квартальні, котрі теж уже сплели близько 200 пар. Такі, як от Валентина Бондаренко, роблять це уже навіть наосліп. Ідею в'язати шкарпетки їй підкинула донька, яка, до речі, теж військовослужбовець. І ось з березня місяця вона разом з іншими квартальними в'яжуть шкарпетки, котрі зігрівають не тільки ноги, а й душі наших солдат. В усі вони вплітають українську символіку в знак незламності духу наших захисників. Виготовляють вони і килимки, за які наші солдати їм дякують. Ми всі вкладаємо всю душу в ті носки і хочемо, щоб швидше була перемога, і хлопцям, щоб було тепло в ноги, і щоб поскоріше звернулися всі додому. І бажаємо найшвидшої перемоги наших воїнів. Дуже бажаємо, щоб вони були здорові, щоб не хворіли, щоб їм було комфортно захищати нас. Кажемо їм, щоб швидше наші хлопці повернулись додому, здорові, і щоб всі були здорові, щасливі, і мир, щоб був на Україні.
Про це мріють усі, хто хоч якось долучився до волонтерського фронту. Тож продовжуємо підтримувати наших військових. Адже суть незламності нашої нації в єдності. Ми прагнемо одного – перемоги. І наша загальнонаціональна мрія безумовно здійсниться. Тож разом до перемоги все буде Україна!